7 грудня, понеділок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. Окупаційний суд Севастополя не може допитати таємного свідка по так званій справі Руслана Бекірова, якого звинувачують у нібито дачі неправдивих свідчень. За словами окупаційного прокурора, свідок, відомий як Багіров, знаходиться за межами Криму та Росії. Інші свідки, яких залучила сторона обвинувачення, також не з'явилися. Окупаційний суд зміг допитати лише експерта, який проводив психіатричну експертизу Бекірова, та засудженого на 17 років Енвера Сейтосманова, який наразі перебуває в російській колонії. За словами Сейтосманова, у його справі фігурує той самий свідок, таємний, що й у Бекірова. Прокурор представил информацию, пока в устной форме, сказал, что свидетель секретный Багиров под псевдонимом Багиров, его вообще нет на территории Российской Федерации, и в следующее судебное заседание прокурор должен уже представить письменные доказательства этому. Но мы знаем, кто это такой, то есть это именно тот свидетель под именем Аднан Масри. Он не единожды был секретным свидетелем по уголовным делам в отношении крымских татар. Окупанти захопили Руслана Бекірова в червні. Чоловіка звинувачують у неправдивих свідченнях щодо засудженого до 17 років ув'язнення у справі про так званий тероризм Енвера Сейтосманова. У серпні 2019 року під час розгляду так званої справи Енвера Сейтосманова по суті, Руслан Бекіров, виступаючи в залі Південного окружного військового суду як свідок звинувачення, заявив, що був вимушений дати свідчення проти Сейтосманова через тиск з боку ФСБівців. На підтримку політв'язнів у Бахчисараї та Бахчисарайському районі відбулися молебні, приурочені етапу Рустема Сейтосманова та братів Сейтумера та Османа Сейтумерова з Криму в СІЗО номер 1 Ростова-на-Дону. Сфабриковану справу про так званий тероризм розглядатиме Південний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону. Сегодня мы просим Аллаха о том, чтобы в этом испытании Он дал нам силы, терпения, стойкости. Просим не только для тех, кто находится в заключении, но и просим для их семей, для их близких, родных, так как то, что постигло нас, это испытание для всех. В связи с тем, что третью бахчисарайскую группу, это очередные политзаключенные, этапировали в Ростов-на-Дону, и один из них в данный момент сейчас, хвала Всевышнему, дома находится, это Амет Сулейманов. Так вот, в связи с этим этапом, сегодня в доме матери Амета Сулейманова, это в селе Холмовка, проводили молебен, проводили дуа. И вот брат Амета Айдер позвал всех нас, меня в том числе. Мы с радостью джематом откликнулись, пришли, провели этот дуа, просили Всевышнего о том, чтобы как этап, так и само пребывание было легким для них, чтобы в этом был хайр, в этом было благо, и чтобы справедливость восторжествовала, и все наши ребята в ближайшем времени вернулись к своим семьям, и прекратилось это огульное, несправедливое преследование. В результаті обшуків 11 березня 2020 року в Бахчисараї окупанти затримали 3 кримських татар. Через стан здоров'я Амет Сулейманов перебуває під домашнім арештом. Ще один фігурант за цією справою, ведучий телеканалу АТР Сітумєр Сітумєров, залишив Крим у 2017 році. Російський суд розглядає його сфабриковану справу заочно. Замість 4 мільйонів кубометрів лишилося менше 300 тисяч. Води в Аянському водосховищі, яке живить окупований Сімферополь, вистачить хіба що на тиждень, каже керівник окупаційного підприємства «Вода Криму» Володимир Баженов. Окупаційна влада на чолі з Сергієм Аксьоновим б'є на сполох і вже цього тижня поспішає ввести в експлуатацію нову ділянку водоводу, яка живитиме артезіанською водою південну частину міста. Не лише Аянська, а й всі водосховища так званого природнього наповнення стрімко міліють через посуху. Звідки бралася вода у Криму та її марні пошуки окупаційної влади – далі у сюжеті.
На Кримському півострові понад 2,5 тисячі джерел. Більшість з них виходять на поверхню з печер, але і в них тепер сухо. Сталагмит – один из самых крупных в оборудованной части пещеры. Обычно летом на него капает вода. Но сейчас вы видите, что он абсолютно сухой, то есть водичка не капает вообще никак. Именно потому что сухо. И, собственно, сама пещера, ближняя ее часть, подсушена. Кримські гори складаються переважно з порожнистих карстових порід. Якщо високо в горах випадають опади, вода проникає в карстові печери та невдовзі виходить назовні. Крім того, в тих самих порожнинах конденсується волога, яка по краплині складається в джерело. Чем больше разница между температурой воздуха и скал, то есть температура горных пород, примерно соответствует среднегодовой температуре на поверхности, около 8 градусов. А воздух у нас там может быть и 30, и 40 градусов. И влажность всегда есть. У нас нет, у нас не рядом море, воздух всегда имеет какую-то влажность. Эта влага осаждается в этих трещинах и попадает к нам фактически в водопровод. Зараз температура повітря зовні і в печерах майже однакова. Конденсату немає, а відтак і річки, які раніше живили водосховища, пересихають. Ваянське водосховище зараз впадає кволий струмок. За даними окупаційної влади, щодня сюди додається близько 2000 кубометрів води, а витрачається більше 22 тисяч кубометрів. В скалистому Бахчисарайського району ситуація ще гірша. Село живить річка Батрак, яка бере витоки на висоті понад 400 метрів. Але тепер пересохла і вона. Если в скалистом нет зимой воды, это нонсенс. До автоцистерни шикуються черги селян, але машини їздять не по графіку, а привозять тільки технічну воду. Поруч із селом розташоване Мармурове озеро. Ще за радянських часів тут був кар'єр, а робітники, які видобували камінь, наткнулися на підземне джерело. За кілька годин утворилося Велетенське озеро. Звідси окупаційна влада хоче набирати воду, але це знищить унікальну водойму. З Москви маріонетки отримують десятки мільярдів рублів на пошук нових джерел та ремонт комунікацій. Але, як і раніше, кримською столицею течуть бурхливі потоки питної води. Это не дождь, это именно вот из люка идет. Чистая вода, это не канализация. Зато город питается водой по режиму, все экономят. Рано чи пізно воду за графіком матимуть по всьому Криму, визнає очільник окупаційної влади півострова Сергій Аксьонов. Він доручив міським окупаційним адміністраціям самим з цим справлятися. С учетом системной проблемы, связанной с водоснабжением на территории Республики Крым, значит, всем муниципалитетам, Юрий Михайлович, мы говорили, составить такой светофорный график, в данном случае, который показывает, как от уровня воды в водохранилищах, соответственно, от остатков воды зависит введение или принятие того или иного графика. Вже 4-й місяць за графіком подачі води живуть у Сімферополі, Сімферопольському та Бахчисарайському районах. З наступного тижня і в окупованій Ялті воду бачитимуть по 3 години зранку і ввечері. Наступні у черзі – Судак, Феодосія та Керч. Владислав Стужук, Заман, АТР. Російського рок-музиканта Петра Мамонова не пустили до України. Напередодні він разом з дружиною прилетів до Києва рейсом з Туреччини. Але проблеми виникли на прикордонному пункті литовища Бориспіль. В розмові з українськими прикордонниками росіяни визнали, що літали з гастролями до окупованого Криму, зокрема в Ялту. За це отримали заборону на в'їзд до України терміном у 3 роки. Якщо за цей час пара знову потикатиметься, то термін заборони продовжать до 10 років. Если в течение этого периода вы попробуете въехать на территорию Украины, я буду слушаться, да. У вас будет продлен срок запрета до 10 лет.
8641 інфікованого COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 145 людей померли внаслідок хвороби, а 5123 одужали. Вперше з літа знижуються темпи поширення коронавірусу, наголосив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Загалом зменшується кількість хворих. Минулого тижня у порівнянні з позаминулим їх стало менше на 7,5 тисяч. Поменшало і госпіталізації. Минулого тижня ушпиталили на 1500 менше людей, ніж позаминулого, заявив міністр Степанов. Він переконаний, покращити динаміку вдалося завдяки впровадженню карантину вихідного дня. Але попри зниження кількості заражень, важливо дотримуватися правил – мити руки, правильно носити маску та тримати соціальну дистанцію, каже Степанов. Ще одне підтвердження того, що карантин вихідного дня, хто б що не говорив, що він там не спрацював, що щось не так з карантином вихідного дня. Ви, мабуть, пам'ятаєте, яка кількість була, відразу з'явилася в нас експертів. Він спрацював, і це ми бачимо по цифрах, як по кількості захворівших, так і по кількості госпіталізованих осіб. А в окупованому Криму зафіксували пік захворюваності на COVID-19. Минулої доби виявили 344 випадки. Ще 9 людей померли, звітує окупаційна влада півострова. Через брак лікарів-інфекціоністів до так званих ковідних шпиталів відряджають медиків зі центру СНІДу. Про це розпорядився окупаційний міністр охорони здоров'я Криму Олександр Остапенко. За служіння ісламу та Україні кримських татар, ветеранів війни на Сході, нагородили медалями Духовного управління мусульман України «Умма» та грамотами. Церемонія відбулася в Кримсько-татарському культурному центрі Одеси та Кримському домі в Києві, де ветеранів привітав і лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Разом помолилися за воїнів України та поспілкувалися з лідером народу. З уповноваженим президента з питань реабілітації учасників бойових дій обговорили важливість співпраці з ветеранськими організаціями. Голова Меджлісу Рифат Чубаров звернувся до кримсько-татарських ветеранів відеозв'язком та побажав знову зайняти місця постійної дислокації у вільному від окупантів Криму. Сердечно обнімаємо уродженців Криму, воїнів Збройних сил України, добровольців, які брали безпосередню участь у бойових діях в зоні проведення антитерористичної операції на сході України, захищаючи українську землю від російсько-терористичних військ. Знаємо і віримо в те, що підрозділи Збройних сил України знову займуть місця своєї постійної дислокації у звільненому від російських окупантів українському Криму. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить мій колега Роман Спірідонов. А о 21-й дивіться заман кримсько-татарського Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.